розбиті дороги і повні вокзали. І люди, як шахи, і ставиться мат. І там, де на тишу ми стільки чекали, звучить недолугий, дурний автомат. І хтось вже востаннє курив сигарету, а хтось цього ранку з окопу не встав. А хтось, як летіла крилата ракета, востаннє кохаю, у голос сказав. Та жоден із нас не впаде на коліна, і прапор країни на сході буде, бо ми твої діти, твої Україна. Ми любимо, мамо. Ми любимо.